Здравствуйте ще раз. Сьогодні вже 26 марта. Продовжуємо працювати. Коротше, хлопці підказали, що поставити сюди резинку. Я якби вже і знайшов сюди резинку. Вона якраз сюди хорошо стає. Тут, правда, це вона трошки була підрізана. Ну, воно якби термостат перекриває. Коротше, дивлюсь, якби трошки тут гніздо не стає, чуть типа як вище. Я вже і сюди вирізав, і якраз би должно чітко бути. Ще прокладочка встала і воно вдавилося. Ну, там ще хлопці якби і підсказали, що взяти їх, ну якби цей і той в кип'яток. Ну і думаю, поки жінки вдома нема, думаю, зараз піду води закип'ятю і вкину. Коротше, вода вже кипить повним ходом, а цей взагалі не відкривається. І він якби свіженький, не знаю, чи я його зняв. Ну, коротше, що то взагалі не робота. А цей чітко. Чим більша температура наганяється, більше отверстие відкривається. І він тут у мене, ну, я якби ізначально брав, щоб температура була хороша. Так, дивно, ось 87 градусів. Коротше, буду тоді поки ставити цей. А там поработаємо, побачимо. Жалко, звісно, що це не робота. Трошки з цими резинками поки понаходив. Бо думаю, з камери вирізати, думаю, хрень вона ходитиме, не ходитиме. І, коротше, знайшов із НШ отаку фігню. Думаю, воно ж маслостойке, думаю, з нього попробую. Коротше, мучився. Коротше, що то в мене ніхера не вийшло. Воно вже теж таке стареньке, це ще в дитинстві колись іншаки розбирав на алюміній. Заробляв собі на мопед. Так, коротше, купив я вже й стовби, кої-які вже воно і поскручував. Так що трактор тільки зробимо. Тоді, мабуть, сцепку трохи передивимося, цю ЦЗшку, а тоді вже аж будемо культиватором займатися. Так, і ось моє чудо-юдо. Зварив. Тут, виходить, ось уварив ззаді. Тоді тут ось збоку уварив. Оце, виходить, полумісяцем буде впиратися в полуось. І, виходить, ось ще пластину зробив, щоб ще до полуосі прикрутити. Коротше, як би хотілося, щоб, не хоче стояти. Ну, коротше, якби оцю пластину ось за подліцо і з цим уварював. Отак. Толщини металу не хватило. Зараз, коротше, поміряю. Бо я навіть, якщо чесно, і не міряв, яка воно. Так, зараз, минуточку. Так, щось не понял, зараз підождіть. Так, коротше, 14 оце метал. І виходить, щоб вийти вже на полуось, щоб якраз чітко прилягало, не вистачає. Виходить, тут ще шестерку метал я вирізав. Вирізав типа менше, ну, щоб типа воно туди було втоплено. А тоді одним монолітом його повністю заливав. Так, коротше, йдемо ставити. Покажу, як воно должно бути би. Так, багно, звісно, конкретне, блін, но робити треба. Коротше, покажу ще цей язик. Була в мене тут взагалі трубочка така уварена. Ну, якби хто знав, що тут заводський, це чисто так язик іде і все. А тут трубка, типа як розпорна, вона тут должна типа теліпатися. Ну, хто знає, якби
Воно не часто, але буває цей язик розриває. І я вже якби давно трубку сюди уварив. Потім отакий косинець зробив, прогнув його трошки. Отак ось, бачите. Ну, типу як трохи скопірував оцей прогиб. І на цю сторону кусочок трубки було уварено десь отак. Ну, з годами, виходить, оцією трубкою, тут видно вам, не видно, коротше, виїдає туди. Ну, якби це не дуже хорошо. Так язик, типа, должен би оцим отут тертися. І він, якби, давно й терся. Получається, тут уже площадь менша, а тут ще якби сюди виступа. І я, коротше, вирішив сюди шайбу таку варити. Тут кусок трубки той обрізав, варив шайбу, а тільки, виходить, на цю сторону трубку варив, щоб воно тут так більш-менш було плотненько. А тільки коли тепер рівно стане, типу отак щель буде. Я хотів ось болгаркою, думав, зараз затру, а воно там, коротше, до хера терте. Та я плюнув, думаю, хай воно саме собі витре. Саме головне, що вже сюди врізатися не буде. Так, зараз, коротше, ставлю цю штукенцію і ставлю плиту цю. Коротше говоря, це я вчора вже шайбу вварював і цю трубку. І вчора прийшов, рулеткою поміряв. Отак. І думаю, зроблю поплотніше. А тільки що почав вставляти язик, а тут же то, оказується, треба, щоб трохи цей же щось зайшов в вухо це. Прийшлося йти обпилювати. Так, ставимо далі. Коротше, і вийшло як в тій приказці, що 7 раз одмір і раз одріж. А в мене вийшло, що раз пішов поміряв, а тепер вже 2 рази одрізаю. Коротше, взагалі втулку одрізав. Бо як оказується, оце вухо не стоїть аж отут, а трошки сміщене. Коротше, ставляємо далі. Так, притулив я. Так, все, ця пластина варена. Ой, не знаю, видно, блін. Це все виходить отверстие, типа як і все тут, де полуось прикручується. Ну, коротше, так, вроді б то як на болти був прикручував і полумісяць то як робив, то вроді б то плотнячком було. А зараз ось без болтів, без нічого, то так, коротше, такий люфтук є. Ну, якби типа трошки, якби то вроді б на цьому валу ходить. Ну, я в принципі думаю, що воно ходитиме. Тут би якби самий цей, що коли нажимає циліндр, ну типа вес тут якби даве. А виходить в одному цьому місці якби це типа як коромисло, а тут воно типа як держить його. А тепер воно буде і тут держатися. Я думаю, що ходитиме. Так, скручуємо далі. Так, ось, коротше, вже і забив глухарь. Не буду я його обрізати. Сваркою прихватю у 2 містах. Не буду ні пластину ставити, нічого. Посадив я на такий різьбовий клей Абро. Коротше, сидить мертво. А якщо ще болтами зажметься, понятно, що може там з часом і розшатає. Ну, як казав мій батько, на наш вік хватить, а там кому живому. І болти теж посадив на різьбовий клей. Получається, ось болти 2 штуки, со шпильки зробив. Поставлю типа навхрест.
І отак наварив, трошки проточив. Типа буде як направо.